Вони працюють. Дніпровські комунальники, не покладаючи рук, ремонтують дороги, приводять до ладу тротуари та пиляють аварійні дерева. Принаймні, під прицілами камер вони цим займаються доволі активно. Сьогодні журналістам показали, де і які роботи ведуть просто зараз. Чим вихвалялися перед нашими кореспондентами, дивіться в наступному сюжеті. Це вулиця Казакевича, 12-й квартал. Сьогодні зранку комунальники взялися оновлювати тут дорожнє покриття та тротуари. Криваємо бордюри, заміна бордюрів і асфальтове покриття. Нові бордюри будуть кращі. Бордюри тут покладуть на понад пів кілометру дороги. Ями на цій вулиці латали щороку. Та цьогоріч вирішили зробити серйозний ремонт. На сьогоднішній день виконані роботи по фрезеруванню дорожнього покриття і зношеного слоя покриття. Частично розібран бордюрний камінь і продовжує розбиратися. Закінчити все планують за місяць. На ремонт цієї вулиці витратили 5 мільйонів гривень. Місцеві сподіваються, кругленька сума дозволить нарешті покласти якісне покриття. Та ніколи на хороше не було. Вони зробили цю дорогу, вона почалася от це все виковирюватися, сипатися. У мене взята машина, і ми тут часто на цій вулиці проїжджаємо, машина ж вбивається реально. Нарешті руки комунальників дійшли до зливу відводів. Ось так на проспекті Богдана Хмельницького встановлюють нові. На цій ділянці планують почистити 18 колодязів та замінити зливовідводи над ними. З часом у них потрапляє земля з узбіччя та сміття. Ну, он трактор там стоїть, чистить з усієї сторони. А брудно було? Звісно, брудно. За правилами, двічі на рік усі зливовідводи міста треба чистити. Цьогоріч на це виділили 5 мільйонів гривень. Проте суми, виявляється, може не вистачити. Та й встигнути треба до осені, поки не почався сезон дощів. Всього по місту дуже багато лівньовок, тобто десь порядка 10 тисяч лівньовок у нас. Тобто скільки успіємо, скільки хватить фінансування. Часто мешканці міста скаржаться, що комунальники спилюють цілком здорові дерева. А от на вулиці Полігонній на прибирання аварійного місцеві чекали понад 3 роки. На даний момент дерево аварійне, є дупла, одне вже знесли, зразу бригада буде приступати до другого дерева. На вишці до нас спускаються 2 комунальників, які постійно рятують місто від таких дерев. Спилюють до 10 за день. Професіонал з майже 3-річним досвідом запевняє, дерево могло впасти будь-якої миті. Могло б впасти у вітряну погоду, могли б вони завалитися. Оселя Миколи Івановича стоїть просто під аварійним деревом. Чоловік бідкається, боявся, що зелений велетень впаде та знесе йому пів будинку. Або вб'є когось із перехожих. З проханням спиляти його звернувся до комунальників ще в 2015-му. І от через 3 роки вони нарешті дісталися його подвір'я. Розглядали. То, знаєте, ті часи були то фінансування, то одне інше. Ну, тягнувся довго процес. Робота комунальників, принаймні сьогодні, виглядає обнадійливо. Та справ у них хоч завались. У планах цього року відремонтувати 200 кілометрів доріг, на що виділили 260 мільйонів гривень. Владислав Авдієнко, Євген Хисний, новини 11-го каналу.